Народилася в різних сім'ях, ходила до різної школи, до різної церкви, але Бог їх шукав від народження, щоб подарувати один одному. Ви знаєте, Бог запропонував Миколі і Ірині, Він запропонував створити сім'ю. А вони своєю сьогодні присягою, вони сказали: «Так, Господи, і ми готові створити сім'ю». Микола, беру тебе, Ірино, за жінку. Я, Ірина, беру тебе, Микола, за мужа. І прирікаю тобі любов, вірність та послух подружній. І не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи. Тройці святі єдиній і всій святі. Любіть одне одного до останнього подиху. Цінуйте кожен день прожитий разом. Хай дні ваші будуть веселі, щасливі, хай родяться діти хороші, вродливі, хай вірних вам друзів життя посилає, хай щира любов у серцях гасає. Напевно, що сьогодні ми молилися, щоб вони не лише сьогодні були щасливі, але ми молилися, щоб вони оцей скарб, який сьогодні отримали, берегли ціле життя. Вас Бог оберігав, і народився синочок, сидить дубочок. Народилася донечка, посидить Борізку. І щоб на старості ходили по березовому гайочку, такому великому.